Херсонщина під ворожим вогнем. Минулої доби окупанти завдали авіаударів по 15 населених пунктах. Поцілили в адмінбудівлю та магазин. Від обстрілу постраждали житлові квартали, пошкоджено газогони, склад, гараж, сільгосптехніку і приватні автомобілі. Одна людина загинула, ще 11 поранені, з них одна дитина. Ну і, власне, більше про ситуацію в регіоні розпитаю Олександра Толоконнікова, начальника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас в ефірі. Добрий день. Пане Олександре, ну, загальновідомо, що Херсонщину ворог обстрілює безперервно фактично. Дещо я вже розказав перед нашою розмовою. Будь ласка, якщо можна, докладніше розкажіть, яка станом на зараз оперативна ситуація в області? На жаль, ворог не полишає спроби, атакує, тероризує Херсонщину і на вихідних. Сьогодні продовжується терор, саме дронові в більшості терор прибережної частини Херсону та поряд населених пунктів, які Антонівка, Кіндійка, Стадове, Станіслав, Широка Балка. Є поранені, на жаль, є загиблі саме внаслідок скиду вибухівки на цивільних, вже є 6 постраждалих, є одна загибла. На жаль, 93-річна бабуся загинула внаслідок скиду вибухівки на неї з російського дрону. Росіяни продовжують воювати з бабусями, дітьми тут на Херсонщині, з бабусями. На жаль, ми бачимо, які наслідки. Російські оператори дронів бачать, на кого вони скидають вибухівку, звичайно. І це, мабуть, не вкладається ні в які там звичаї війни, коли цілеспрямовано вони стріляють в людей таких похилого віку, які хотіли б доживати своє життя на рідній землі, але вони знищують землю і будинки, і самих людей. На жаль, окрім цього ж, керів більшості, це всі сьогодні поранені, це люди, які попали під вибухівку, яку росіяни скидають з дронів. Пане Олександре, були повідомлення, що росіяни атакували Херсон Електротранс. Скажіть, чи працює в місті громадський транспорт зараз? Так, вони, це не перший випадок, коли вони обстрілюють депо тролейбусне. Вони вдарили туди по одному із ангарів. Вам це не завадило продовжувати надавати послуги місцянам цьому підприємству, але постійно під обстрілом це підприємство, воно знаходиться неподалік від берега, і туди часто залітають снаряди російські. Також відомо, що на Херсонщині розширюють обов'язкову евакуацію. Тепер родини з дітьми мають покинути, здається, вже 50 населених пунктів і 2 райони Херсона, зокрема. Розкажіть, будь ласка, більше про це, як відбувається евакуація, як реагують люди на це? Так, на останній раді оборони області було прийнято рішення разом з поліцією області додати ще до тих населених пунктів, які були в списку обов'язкової евакуації. Це 43 населених пункти було, до зараз додали ще 7, тобто загалом 50, і плюс 2 райони Херсону. Це район Нафтогавань, це все, і гідропарк, це на мікрорайоні Острів, в Парабельному районі. Там постійні обстріли, і там також вже зараз діє обов'язкова евакуація. Але люди навіть з тих районів, які до того були в списку, не дуже охоче виїжджають. Ті, які вирішили залишатися, залишаються. Але ми продовжуємо надавати безкоштовну послуги безкоштовної евакуації як автотранспортом, так і ЖД-транспортом в межах області і за межі області в інші регіони, більш безпечні. І розраховуємо на те, що там восени цей потік збільшиться. Також напередодні були повідомлення, що через ворожий обстріл у самому місті, у Херсоні, спостерігалося сильне задимлення. Яка ситуація станом на зараз? Чи є ще це задимлення? Ну, ще вчора ввечері ми публікували заміри, які були проведені в центрі міста, про те, що вже в міст двоокисову вуглецю і інших шкідливих речовин в повітрі не перевищує значень норми. То повітря ще вчора ввечері прийшло в норму, пожежники загасили близько там 16, наскільки я пам'ятаю, вчора цю пожежу. Це було на околиці міста між Зимівником та
камишанами, пожежу загасили, і дійсно це така була велика пожежа, і наші мужні рятувальники працювали під обстрілами, і незважаючи на те, що могли бути там залишені ще й міни, тому що це така велика зарослі трави, там камишу, вони відпрацювали, загасили, і зараз все добре. Ми бачимо, що росіяни регулярно б'ють по об'єктах критичної інфраструктури. Розкажіть, будь ласка, що в області з постачанням електрики, води, газу? З водою, газом Херсон і з електрикою. Зараз минулої доби було пошкоджено дві лінії низького тиску газогону, але вже поладнали наші газові служби. Гірша ситуація, звичайно, в прибережних зонах, там немає ні газу, ні світла, ні води. Воду подаємо за допомогою мотопомп або подаємо там з генератора, подаємо електропостачання на насоси, або погодинно, або завозимо людям. На жаль, там електрики не буде до того часу, поки безпекова ситуація не дозволить, а це значить, поки лівий берег, хоча б на там 20 кілометрів відсунемо росіян. Коли будемо звільняти вже, тоді ми зможемо допомогти людям і відключити електрику. В інших населених пунктах йде робота і з прокладанням мережі водопостачання, і там, де треба, забували ми скважини нові, де внаслідок підриву росіянами Каховської ГЕС впало зеркало води, тому забезпечимо допомогу. Ще хотів спитати про підготовку до нового навчального року, до якого менше як 3 тижні лишається. У прифронтових регіонах будують зараз укриття або підземні школи, щоб діти могли навчатися офлайн. Чи буде така сама можливість у школярів на Херсонщині навчатися офлайн? Так, ми це готували ще з весни. Готуємо зараз 5 шкіл, які запрацюють в змішаній формі навчання. Ми люди дуже просять для того, щоб діти могли все ж таки ходити, спілкуватися з іншими дітьми, це і навчатися, як ми в свій час навчалися і отримували знання. В 5 школах, де вже облаштовані бомбосховища, і ті, які подалі від берега, більше ніж 20 кілометрів, буде запрацює ця змішана форма. Діти на період повітряної тривоги будуть спускатися в укриття, де також будуть облаштовані класи, і поки 5, але надіємося найближчим часом збільшити кількість цих шкіл. В багатьох школах вже зроблені бомбосховища, але не дозволяє безпекова ситуація, тому що 20 кілометрів від берега можуть долітати ще артснаряди. Пане Олександре, дякую вам за інформацію. Нагадаю, це був Олександр Толоконіков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.